Колеги, я прошу вас відволіктися від якихось там високопарних питань і опуститься на землю. В 2008 році Андрій Полтавець убив у Харкові 6 людей, будучи п'яним за кермом. Він отримав 10 років тюрми. У 2015 році він звільнився. Той, хто вбив 6 людей, у 2015 році звільнився. А в 2017 році цього вбивцю знову затримали п'яним за кермом. Після того, як він відсидів в тюрмі, після того, як він убив 6 жителів Харкова, його знову зловили п'яним за кермом. У 2017 році. Дали йому знову термін. У цьому році, в червні місяці, він вийшов по амністії. 6 людей, в яких цей убивця за кермом забрав життя, після того знову сів п'яним за кермом і вийшов по амністії. Хто після цього мені ще буде розказувати про те, що наші пропозиції встановити драконівську відповідальність за вбивць п'яним за кермом, вони занадто жорстокі. Ви розкажіть це родичам 6 вбитих людей у Харкові, чи родичам 9 вбитих людей з Зайцевої, яка була під наркотичним оп'янінням у тому ж Харкові, чи родичам 3,5 тисяч українців, які минулого року загинули через ДТП, половина з них через п'яних водіїв. Вони вбивають людей, потім відкупляються, потім виходять по амністії. Убитих не вернеш, дітей, чоловіків, жінок, вони по амністії відкупились, щоб знову сісти за кермо і знову когось вбивати. Я хочу, щоб ми припинили цю війну на дорогах. Ми добиваємося, щоб припинили вбивати невинних людей тільки тому, що він залив очі, тільки тому, що він не відчуває своєї відповідальності. Кожен, хто п'яний, сідає за кермо, повинен пам'ятати одну просту істину. Сів за кермо, дорога одна, в тюрму. В тюрму. А якщо ти вбив людей, на все життя в тюрму, а не відкупатися і по амністії через 2 роки виходить. Я звертаюсь до парламенту у вересні проголосувати в другому читанні закон, який встановлює драконівську відповідальність за п'янство за кермом, який дасть можливість врятувати тисячі життів, який не дозволить нікому більше таким, як Андрій Полтавець, виходити з тюрми після того, коли вони вбивають по 6 людей. Ті, хто робить такі злочини через п'янство, через безвідповідальність, через безсовісність, вони не повинні більше ніколи сісти за кермо. Вони не повинні більше нікого вбивати. Нікому не приносити додому сльоз, горя, нещастя і смерті. І це відповідальність парламенту. Той, хто не голосує, ви берете на себе відповідальність за те, щоб тисячі українців і далі гинули на наших дорогах. Досить смертей. Українці мають жити. Наступна заява на перерву від двох фракцій.